Nakle parovit, bum, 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 за рогатками. Там собі жила у своїй мами, файна, як янгол, груба, як кішка, а всі її звали пана Францішка. Татусю пане, він різав свині, ліпшого майстра немай до нині. А свині тяжко переживали, на ціле місто дурні кричали. Мамка у пани в ринку стояла, що батько вріжей тим торгувала. Купуйте шпондер і кишки, купуйте люди в мами Францішки. А недалеко тої господи жив сіфразієр, бравий молодик. Він купував там щоранку кишку, бо бар закохав пану Францішку. Почуяв батько їхню розмову, не для фрезієра донька різнова. І хай щодня він купує кишку, та не дістане пану Францішку. Як те коханці нараз почули, то твою кишку на амінь струли. Трагічна музика. І смерть надходить від тої кишки. Такий був кінець пані Францішки. Юху! Браво! Друзі!